Параграф 13. Звукові та світлові фізичні явища. Чому виникає звук? Розглянемо приклади звукових явищ: гру на бандурі, шелест листя дерев, джищання крилеч джмеля. Ми чуємо завдяки тому, що струна бандури, кожен листок дерева, крильця джмеля коливаються, від них коливання передається частинкам повітря, розташованим найближче до цих тіл. І продовжує поширюватися далі від частинки до частинки. Так виникає і поширюється звук. Тіло, що своїми коливаннями створює звук є джерелом звуку. Спостерігати за тим, як утворюється звук, можна за допомогою звичайної лінійки. Один кінець лінійки притисне до столу, а інший нехай вільно звисає. Для того, щоб виник звук, натисни на вільний кінець лінійки і відпусти, як це показано на малюнку 46. Поширення звуку можна порівняти з поширенням хвилі, що виникає на водній поверхні, якщо кинути у воду камінець. Поширення звукових коливань називають звуковою хвилею, їх уловлює наше вухо, і ми чуємо звуки. Одними звуками ми насолоджуємося, інших прагнемо уникнути. Звукові явища, явища поширення звукових коливань у повітрі, а також у воді, металах. Від джерела звуку звук поширюється рівномірно в усі боки, але його поширення сповільнюють, а то й припиняють перешкоди стіни, шибки вікон, звукоізоляція. Що таке світлові явища? Існують тіла, що водночас із теплом випромінюють ще й світло. Це сонце, багаття, свічка, електрична лампочка, блискавка. Деякі медузи, риби, бактерії, полярне сяйво випромінюють лише світло. Явища пов'язані з поширенням світла називають світловими. Їх значення в живій природі важко переоцінити, адже лише на світлі зелені рослини утворюють з води і вуглекислого газу органічні речовини, якими живляться багато тварин і людина. Діти малюють сонце у вигляді кола, від якого в різні боки розходяться прямі лінії, сонячні світлові промені. І це правильно, бо світло поширюється від джерела прямолінійно в усі боки, проте воно не може проникати через непрозорі предмети. Доказом цього є утворення тіні, тому в спеку ми ховаємося в тіні дерев, будинків, парасоляк тощо. Завдяки якому явищу ми бачимо тіла ми бачимо все довкола завдяки відбиттю світла. Світлові промені відбиваються від непрозорих тіл і потрапляють до нас в очі, тому вночі в темній кімнаті нічого не видно, доки не вімкнеш електричну лампочку, ліхтарик чи не запалиш свічку. Світло добре відбивають білі та блискучі тіла, погано чорні і темних відтінків. Тому влітку в білому вбранні не так жарко, як у темному, а одяг сталеварів і пожежників блискучий. Найкраще відбивають світло дзеркальні поверхні. Згадай, як ти, підставляючи під сонячні промені, зеркало пускаєш сонячні зайчики, вони є відбитим сонячним світлом. Чому ми бачимо предмети різнокольоровими? Захоплюючи враження, справляє природне явище веселка. Нерідко її можна побачити на небі після дощу у бризках водоспаду фонтана. Пояснюється це тим, що сонячне світло, проходячи через краплини води, змінює напрямок і розкладається на сім основних кольорів: червоний, жовто-гарячий, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Як бачиш, біле світло є сумішю цих кольорів. Ми бачимо навколишній світ різнокольоровим, тому що кожне тіло одні кольори білого світла поглинає, а інші відбиває. Сніг видається нам білим, бо все світло, що потрапляє на нього, відбивається від його поверхні. А чорна тканина навпаки поглинає всі промені білого світла, і тому ми її сприймаємо такою. Пожежний автомобіль ми бачимо червоним, бо фарба з його поверхні поглинає всі кольори, крім червоного. Якщо тіло пропускає крізь себе всі кольорові промені білого світла, то воно прозоре скло, тонкий лід. Підсумки. Явища, що пов'язані з поширенням коливань у повітряному та деяких інших середовищах і супроводжуються виникненням звуку, називають звуковими. Тіло, що своїми коливаннями створює звук, є джерелом звуку. Звук поширюється від джерела звуку в усіх напрямках. Явища, пов'язані з поширенням світла, називають світловими. Світлові промені лінії, уздовж яких поширюється світло. Біле світло розкладається на сім основних кольорів. Завдяки поглинанню одних з них та відбиттю інших, ми бачимо предмети різнокольоровими.